працівники поліції затримали 40-річного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві власної тестя та тещі, а також поранені своєї доньки. Трагедія сталася близько 19:30 у Кам'янець-Подільському районі, в одному з сіл, близько 19:30 години вечора. Чоловік на ґрунті неприязних стосунків вихопив свою рушницю і вистрілив у жінку, точніше те, що, а також у тестя. Їх намагалася захистити маленька онучка, і чоловік не пожалів навіть власну дитину, він також у неї вистрілив, дівчинка отримала поранення. Матір дівчинки намагалася зупинити свого чоловіка, боролася з ним, намагаючись вихопити зброю із рук. В цей час поранена дитина вибігла з будинку на вулицю і змогла викликати поліцію. Слідчі відкрили кримінальне провадження за даним фактом за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це навмисне вбивство.